Підхопити кір насправді легко, кажуть лікарі. Вірус передається повітряно-крапельним шляхом і насамперед вражає дітей від 2 до 7 років. Причому характерні ознаки з'являються після інкубаційного періоду. Кір ніколи не буває без кашлю, кір ніколи не буває без святобоязні, як кажуть. І коли вже починається період висипання, то воно йде поступово. Тобто не зразу все, як при других інфекційних хворобах. Перший етап – це може бути, починається обличчя, шия, далі другий етап – верхні кінцівки і нижні, і третій етап – це вже йде туловище і живіт. Остаточний діагноз медики встановлюють після лабораторних досліджень. Кажуть, лікування від вірусу кору не існує. Проте радять зустрічати недугу з виробленим через щеплення імунітетом. Щеплення ми робимо для діток у 12-15 місяців, тобто в рік це йде вакцинація. І ми повторяємо ревакцинацію в 6 років. Я хочу вам сказати, що зараз вакцина є. Хоч зараз і створені ПМСД номер 1 і ПМСД 2, ну в нас в міській дитячій лікарні, в поліклініці, у нас ще є вакцина. Батьки приходять, вони просять, то що є випадки багато, що люди вже бояться, люди налякані. Імунітет від кору отримують всі, хто вже перехворів. І бажано, аби це сталося в дитинстві, бо нездужання дорослого часто супроводжується ускладненнями. Якщо хворіє дитина кіром, у неї може бути тільки температура незначна, ну рідко буває, що до 39, висипка теж, і мало ускладнень. Якщо хворіє доросла людина, то при цьому може бути дуже висока температура, може бути і галюцинація, може бути і судоми можуть бути, і навіть може бути і як ускладнення пневмонії. У вересні, прогнозують медики, кількість інфікованих кором в області може збільшитися в рази, бо із відпусток і подорожей краяни вертатимуться у робочі та шкільні колективи. Дотепер найбільше хворих лікарі зафіксували в Івано-Франківській, Одеській і сусідній Тернопільській областях. Анна Михайловська, Сергій Захаров для інформаційного випуску.